Місто, що не має собі рівних по складності і могутності, по кількості оборонних ліній і переважає всі відомі пам'ятки епохи середньовіччя. Писав про плісність провідний спеціаліст із проблем оборонного будівництва Київської Руси Рапорт. Плісницьке городище вражає і своїми розмірами. Його площа, що становить 160 гектарів, була більшою, ніж площа давньоруських міст – Галич і Чернігів, і поступалась лише Києву. За найскромнішими підрахунками, у Плісницьку проживало не менше 10 тисяч людей. А проіснувало місто майже 6 століть. Тому не дивно, що його історія не дає спокою багатьом науковцям та археологам. Уже шостий рік поспіль проводять розкопки на території древнього городища студенти історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка під керівництвом директора Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка Михайла Филипчука. Отож, ми знаходимося на території літописного Плісницького городища, північній його частині, якраз у урочищі Порби. Це є розкоп другий. Якраз ми досліджуємо територію якраз вал і курганний могильник, тобто один із курганів. Якщо взяти керівниками розкопів, є Галина Васильівна Филипчук і Богдан Михайлович Гранюка. Тут якраз більшість студентів – це студенти Львівського історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Якщо взяти більш детально, то переважно почнемо із валу. Вал датується 10 століттям. Це є переважно земляний якраз насип із примітивним частоколом, де виявлено, якраз він датується 10 століттям. Якщо більш детальніше звернути увагу, ви бачите дві сходинки. Там можна зафіксували якраз дерев'яні плахи, тобто зітліле дерево, які і декілька фрагментів кераміки, які датуються якраз 10 століттям. Більш детальніше тут, де на першому якраз плані, де зачищають дівчата, це є вже територія кургану, який датується кінцем 11 століття. Це є підкурганне поховання із тілоспаленням, тобто кремацією. Це поховання, курганна кремація для нас є особливо цікавою, тому що вона датується кінцем 11 століття. Важливо те, що насправді варязькі дружинники, воїни приймають християнство, десь починаючи уже з початку 11 століття. На кінець 11 ми маємо саме кремаційне захоронення. Наступні століття ось такий обряд захоронення оцих варягів-язичників трішки змінюється саме з процесом християнізації місцевого населення, яке ми знаємо, запроваджене саме князем Володимиром з 10 століття. Однак масове християнство проникає в усі сфери життя, як встановлено археологами та істориками, саме в середині 12 століття, що яскравим свідченням показує уже суто християнські ґрунтові некрополі з інгумаціями. Під впливом християнства десь на початку 12 століття усі варяги, воїни, які були ще свого часу язичниками, починають сповідувати християнство. Однак дуже цікава річ. Насправді, коли ми знаходимо ось ці варязькі поховання початку 12 століття, вони вже справді мають віяння християнства. Тобто ми бачимо кістяк людини, збоку все ж таки вже знаходиться супровідний інвентар, але зауважте, що оці язичницькі віяння, поховальний обряд зберігається, тому що християнські могили переважно були рівними, а варязькі і далі мають ось ці великі курганні насипи. На цій території є понад 300 курганів, з них більше як 150 вони ще є недосліджені. Раніше до нас досліджували в 1946 році та 1949 році Іван Данилович Старчук, який в 46-му році один курган досліджував, а в 49-му році досліджував 5 курганів. І ми вже після нього, вже за стільки часу, вже досліджуємо також. Але вже взяли курган і також вал. Ми з вами знаходимося в урочищі у Ленін парк. Тут з кінця 7-го до кінця 10-го століття існує культове місце Слов'янське. І з 2007 року до сьогоднішнього часу проводяться планомірні археологічні дослідження цього місця. Цьогоріч наш розкоп закладений через 50 сантиметрів від розкопу минулого року. Ось тут він є законсервований. І в цьогорічному розкопі нам, власне, вдалося піймати, як ми і очікували, залишки будинків контин, в яких проживали жерці
в слов'янський час. Крім того, нами вже попередньо знято насип валу давньоруського, оскільки тут життя тривало і в 12-13 столітті. І під ним іде насип слов'янського валу, насип валу 10 століття, ми його також знімаємо і прокопуємо його до слов'янського горизонту, де, власне, очікуємо піймати жертовний пояс, який досліджувався нами у попередні роки тут, починаючи з 2010 року. Власне, практику ми проходимо на кількох розкопах, і зараз я працюю в урочищі Оленин парк. Ми розчищаємо слов'янський вал, а також шукаємо інші слов'янські старожитності, пов'язані, скоріш за все, з культовим місцем. В цій частині Плісненського археологічного комплексу ми досліджуємо одну з останніх, ще до сих пір недосліджених ліній захисту. Це є перший оборонний рубіж або вал номер 8. Головна мета наших робіт полягала в з'ясуванні конструктивних особливостей, ну і хронології побудування цього валу, а також найближчої забудови. Як вдалося з'ясувати, вже понад 2 тижні практики дали свої результати. Ми з'ясували, що вал складав собою такі ось дерев'яні земляні конструкції 10 століття, і вони дуже добре датуються 2 житловими спорудами, де зараз працюють студенти. Тут є 2 асинхронні житла 9 і 11 століття. А ось зовсім збоку відкрили навіть давньоруські поховання 12 століття. Весь інвентар рухомий звідси вийняли, в майбутньому будемо його опрацьовувати для більш детальних таких от висновків. На даний момент ми проживаємо в такому наметовому містечку, і це, ну, мені дуже подобається тут проходити практику, це дуже весело, дуже весела компанія. І ми розкопуємо на даний момент пам'ятки з Оленного парку, там колись було культове місце, і це дуже цікаво розкопувати. Тобто цікаво щось внести в історію, щось розкопати, щось додати. Мені це подобається. Ну, будемо надіятися, що майбутнє найближчим часом викристалізується, оскільки зусиллями обласного управління охорони культурної спадщини і його очільника Андрія Степановича Левика з нашою допомогою вже практично подали всі документи на те, щоб на території Плісненського археологічного комплексу, де ми знаходимося, тобто в межах 450 гектарів, тут, де розташовано Слов'янське місто, Довньоруське, наш монастир Підгорецький, здавно іменований Плісненський, щоб тут був археологічний скансен. І, в принципі, надіємося, що останні підписи, які треба належить поставити в Міністерстві фінансів у Києві, вони поставлять. Якщо таке станеться, ми покладаємо великі надії на це, що станеться вже цього року, оскільки обласна рада виділила 300 тисяч на цей рік для організації заповідника, то тут в найближчому майбутньому будуть реконструйовані, тобто відбудовані малесенькі кусочки оборонних стін, в'їздів, будуть відновлені житла 9, 10, 11, 12, 13 століття. Планується також протрасувати фундаменти 6 парафіяльних церков 12-13 століття, а також показати, як мандрував монастир, як переміщався монастир від моменту його заснування, оскільки ми віднайшли найдавнішу монастирську церкву тут в Оленному парку, і аж до того, де він зараз перебуває. Так що я думаю, що ця пам'ятка може бути надзвичайно цікавою для наших людей. Вони заслужили для того, щоб пишатися своєю історією, своєю територією. І в першу чергу це пам'ятка на території Бродівського району, пам'ятка Бріщан. Так що чекаємо від них всілякої допомоги. І думаю, що органи місцевого самоврядування схильно поставляться до того, що наші краянини, виходці із Бріщини, зокрема, і Жарково відомий бізнесмен і меценат Віктор Петрович Косі, завдяки чому ми вже працюємо його допомозі 6 років, долучиться до того, щоб дійсно зробити перлину з того Плісницька. Це фантастична пам'ятка, яка існувала з кінця 7 до середини 13 століття, а монастир існує і до наших днів.